Через карантинні заходи спортивна школа перейшла на нові вимоги до проведення занять, розповідає директор дитячо-юнацько-спортивної школи номер 2 Сергій Солтик. Це і дезінфектори, і маски, і також для перевірки температури, температурні скринінги, термометри. Всі діти, які займаються, вони перед початком занять проходять температурний скринінг, тренера перевіряють температуру, відмічають в журналі для того, щоб бачити. І якщо є якісь відхилення, хоча таких не було ще, повинні відправляти дітей додому. Сергій Солтик додає. На шахах ми зробили дистанцію для занять, поставили по 2 столи, щоб діти мали між собою дистанцію майже 2 метри, а також займаються в масках і постійно кожну годину прибиральниця провітрює приміщення, а також протирає всі шахи, столи, стільці. Відвідувачка шахового клубу Ксенія Лук'янова займається шахами вже 7 років. На питання, чому обрала цей вид спорту, каже таке. Вирішила займатися з прикладу мого давнього приятеля. Я побачила, що він не займається шахами, і вирішила, що теж хочу спробувати. Я спробувала і залишилася тут. Тренерка з шахів Марина Зінгайло розповідає про кількість занять під час карантину. У нас в школі працюють 5 тренерів і різні вікові групи дітей. Дітей ми приймаємо з 6 років на заняття, і початківці в нас займаються тричі на тиждень по 1,5 години. Заняття у шаховому клубі проходять у такому режимі, продовжує тренерка. Спочатку ми вивчаємо теорію, а потім навчальні вправи і завдання. Дітки рішають задачі шахові, розв'язують і грають тренувальні партії. Учні шахового клубу беруть участь у класифікаційних змаганнях різного рівня, починаючи від шкільних змагань до чемпіонатів області, додає тренерка. Найкращі дітки приймають участь у чемпіонатах України серед юнаків і дівчат, теж по своїм віковим групам. І є навіть в нас такі учні, які приймали участь у чемпіонатах Європи. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.